От ми, тема сьогодні про корупцію нашої розмови. У нас є законопроект, який передбачає неможливість відпускати під заставу тих людей, які були затримані, арештовані або за підозру в корупції, або за підозру в сепаратизмі. Я обіцяю, що в понеділок на Погоджувальній раді перед сесією я буду настоювати, щоб це був один з перших законопроєктів, який буде зареєстрований. І я думаю, ми всі спільно, незалежно від того, чи молоді, чи підстаркуваті депутати, за нього проголосувати і навколо того об'єднатися. І я думаю, що суспільство нас підтримує в тому питанні. Тому що те, що ми побачили сьогодні, коли в черговий раз суд знов випускає хабарника-чиновника, це речі неприйнятні. У нас, на жаль, судова система, найбільш корупційна система є, яка, на жаль, до сьогодні ще в багатьох аспектах зберігається.